прокурором яйцям. Під стінами Львівської обласної прокуратури сьогодні було гаряче. Сюди прийшли активісти різних громадських організацій з вимогою звільнити генпрокурора України Віктора Шокіна, а на його місце призначити гідну людину за результатами конкурсного відбору. Хоча дочекатися першого заступника прокурора Львівської області людям так і не вдалося, без уваги він не залишився і отримав у подарунок яйця. Як все було, знають наші журналісти. За відставку прокурора Шокіна і проведення відкритого конкурсу на посади очільників прокуратури. З такими вимогами сьогодні пікетували активісти у багатьох містах України. До установи Львівської прокуратури людей прийшло чимало, та усі вони мали конкретні вимоги. Сьогодні нас привело сюди те, що ми підтримуємо всеукраїнську акцію, яка зараз відбувається і в Києві, і в ряді інших міст обласного значення, щодо, скажімо, нашого небачення прокурора Шокіна генеральним прокурором України. Перед ним ставилися задачі щодо злочинів по Майдану і його, скажімо, таким іспитовим прикладом мали стати ті діамантові прокурори. Він цей іспит не витримав. Першого заступника прокурора області Мирона Тиховського активістам побачити не вдалося. Замість нього з пікетувальниками розмовляли інші представники відомства. Я вам за цей підпис нічого не можу сказати, тому що цей підпис бачить, чим там є і як там є. Одному із них активісти і вручили пікантний подарунок. Ми просимо йому передати оцей подарунок. Дякую. Від активістів. Візьміть, будь ласка. Він дуже його мужності. Це дуже символічний подарунок. Ми вважаємо, що прокурор. Ви зрозумієте, символічний подарунок для чого? Львівської прокуратури, щоб ви мали яйця. Добре. У громадських організаціях наголошують, зібралися не випадково, адже після Революції Гідності за кермом влади мають сидіти люди з чистим минулим і бажанням змінювати країну на краще. Завжди, коли були ті чи інші вимоги, власне, по дальших установах, був один простий меседж. А. Скажіть прозорі правила, по яких це буде відбуватися. Б. Щоб цей конкурс справді був відкритий, була можливість доступу журналістів, активістів. І якщо хтось має задати запитання тому чи іншому кандидату, не має значення, хто буде чи на посаді генпрокурора, чи на посаді власне Львівської області прокуратура. Важливо, щоб це був державець по своєму принципу, і ця людина прийшла для того, щоб захищати громадян, а не віджимати бізнес. Це різні речі. На зміну одним активістам приходять інші. Не минулої години, як під стінами прокуратури Львівської області почали збиратися представники ще однієї громадської організації. У сатиричній формі вони закликали перехожих збільшувати хабарі для працівників державних установ. Ріст достатку покажи, збільш хабар у 3 рази. Ріст достатку покажи, збільш хабар у 3 рази. Прокурорам діаманти. Прокурорам діаманти. Прокурорам діаманти. Прокурорам діаманти. Ось таку скриньку активісти залишили біля стін прокуратури Львівської області. Сюди вони пропонують жертвувати на благодійні хабарі. А от чи дієвими виявилися сьогоднішні акції, покаже завтрашнє голосування. Олег Галів, Андрій Турянський, Віктор Сембратович, НТА Новини.